всіх, хто зараз з нами. В ефірі новини і у цьому випуску дивіться про таке. Дві сім'ї ромів, табір яких спалили поблизу Тернополя, вивезли на Закарпаття. Шахрай, який представився мольфаром, виманив у чоловіка 25 тисяч доларів. В обласному центрі відбувся другий етап Кубку України з картингу. Сьогодні ввечері о 18:30 у Тернополі на вулиці Броварна водій легкового автомобіля «Део Ланос» наїхав на велосипедиста. Внаслідок ДТП водія велосипеда 1980 року народження госпіталізували. На місце події виїжджали працівники слідчо-оперативної групи. Вони взяли у водія легкового автомобіля кров на вміст алкоголю. Наразі усі обставини аварії встановлюють. Про це нам повідомила речник патрульної поліції Оксана Смільська. У велосипедиста закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку. Стан середньої важкості. Про це нам повідомила старший лікар зміни швидкої Олена Лясковець. Велосипедист перебуває в обласній університетській лікарні. Дві сім'ї ромів, четверо дорослих і 13 дітей, табір яких спалили поблизу Тернополя, вивезли 30 травня на Закарпаття. Про це сьогодні нам телефоном повідомив тернопільський омбудсмен Володимир Шевченко. Третя сім'я переховується у своїх знайомих на Тернопільщині. Як ми повідомляли раніше, 22 травня близько 21 години невідомі знищили табір ромів. Богдан Буденчук продовжить тему. Тернопільський омбудсмен Володимир Шевченко допомагає ромам, які проживали у Великогаївському лісі, відновити документи. Він погодився показати на місце, де вони переховуються у своїх знайомих. Роми із Закарпаття бояться, що на них можуть напасти знову, тому попросили не показувати їх обличчя. На нас люди ніколи ні, як казати, ні сердилися. До нас багато людей приходили, допомагали, дітям солодощі приношували. Якщо комусь людям треба допомога, наші хлопці, теж у нас молоді хлопці, вони йшли допомагали людям. Хотіли купити хату десь у селі. Ми теж хотіли так жити, як і всі люди живуть. В школу дітей хотіли ми відправити, маленьких дітей до садика відправляти, десь на роботу встроїтися, як другі люди працюють. У мене там знаходилися документи, і дитячі документи там знаходилися, і кошти, які ми змогли за все время скласти на хату, то все згоріло. Після нападу представники ромської національності залишили місце свого таборування. Стояли на вулиці біля стола, біля палатки нашої, ну біля хати, як скажуть. І дивлюся, знизу прибуває чоловік 15-20. Точно не зміг запам'ятати, тому що то все так було різко, що невозможно було замітити і порахувати їх. Ну, група набігла в масках з бітами. Ну, то не було біти, а просто були патики дуже грубі, і з тими патиками почали бити палатки, ті шараши. І мені два удари. Почувствував, що мені ззаду ударили мене з двох боків, два удари мені по грудях. І я впав. Ми знаходимося у таборі ромів. 22 травня на нього напали невідомі та повністю знищили цей табір. Представник ромської національності показав нам, де розташовувався їх табір. У момент нападу його у таборі не було. Юнаку на вигляд 14-15 років, адже точного свого віку вказати не зміг. Він розповів нам про їхній побут. Хлопець у таборі проживав 2 роки із сім'єю. Тут ми жили. Та добре тут було жити. Все добре було. Жили десь рік тут, прозимували, все добре було. Працювали у людей, дрова носили, все, допомагали їм. Там допомагали їм землю виносити, вони нам продукти давали. Чим могли, тим допомагали. На мою думку, через нагнітання негативної, скажімо, такої атмосфери щодо ромів. У ромів зараз знищені всі документи повністю. Від свідоцтва про народження дітей, а це понад 30 дітей, до відновлення документів дорослих. А це паспорта, це картки банківські, ну, і, власне, свідоцтво про народження їхніх дітей. Я думаю, що це була якась акція для того, щоб показати, що, скажімо, тут їм не раді. От. А на рахунок того, що заважали, то впевнений, що ні. Нікому вони тут не заважали. Як ви бачите, вони жили досить далеко від поселень. І ці люди, скажімо, от, посадили свій власний город,
Це вже свідчить, що вони не приїхали сюди ні красти, ні робити ніякі дії, тобто вони планували тут, скажімо, свій побут якийсь. Чи надходили скарги місцевих мешканців на ромів, ми запитали у голови Великогаївської об'єднаної територіальної громади Олега Кохмана. Ближчим часом, десь 2-3 місяці чи від нового року скарг не було. Перед тим десь було, що ходили, що це ми з ними проводили розмову, їх не було вже в селі. Також запитали деяких мешканців, які живуть поблизу Великогаївського лісу, чи виникали конфліктні ситуації. Дружньо з ромами жили, вони йшли, старші. Діти могли попросити там 2-3 гривні, а так, щоб якісь сильні такі конфлікти були, то не було такого. Часто їх бачили, вони метал тут збирали, не було ніяких конфліктів з ними ніколи там. Не приставали, не конфліктували з нами. Я з ними мало спілкувався, бачив їх, часом проходили вулицею, діти тут були, діти нічого поганого не робили. Звичайно, що палити табір не треба, але приводити до порядку, напевно, треба. Богдан Баленчук, Андрій Бодак. Новини. Речник Нацполіції у Тернопільській області Сергій Крета повідомив, нових фактів немає, триває розслідування. Нагадаю, 22 травня на пошуки ймовірних нападників виїжджали патрульні поліцейські і група реагування патрульної поліції. За 1,5 кілометра від місця події правоохоронці зупинили 12 осіб. Їх доставили у Тернопільське відділення поліції, усіх ідентифікували, сфотографували. Жодних палець і масок у чоловіків не виявили, тому їх і відпустили. Шахрай, який представився мольфаром, виманив у жителя одного із сіл Збараського району 25 тисяч доларів. Після того, як житель Збаращини пожалівся псевдомольфару на фінансову скруту і розповів, що дружина його померла, а син на заробітках, той запропонував йому провести ритуал за допомогою святої води, гіпсу, землі та ікони, який мав би збільшити його статки. Ікону разом із землею, свяченою водою та 25 тисячами доларів псевдомольфар мав загіпсувати, однак гроші шахрай непомітно сховав. Коли чоловік зрозумів, що втратив кошти, звернувся до поліції. Долота буде розбиватися. Я говорю, а земля де? Я кажу, ти зразу не сказав, я землю, кажу, в хаті та й би залишив, от, не взяв. Ну то давай сюди її. Ну я так, як сказати, машинально, чи я не можу сказати. Гроші лишив на столі біля нього, побіг по землю, буквально, я знаю, пів хвилини, більше не було такого. Виходжу, а він вже частину та й би того гіпсу залив, але дивлюся, грошей нема. Я кажу, гроші де? Ну та як, де та тут, каже, я залив, бо ж, каже, гіп стігне. По даному факту було порушене кримінальне провадження. Оперативно-розшуковими заходами особа була встановлена. Це виявився житель Львівської області 32-річного віку. Письменниця Ірина Мацько представила у бібліотеці музею літературне Тернопілля дитячу книжку «Різдвяні казки» про дітей, які пережили драматичні ситуації в житті. У заході взяли участь діти, герої книжки, їхні батьки і друзі. Фотохудожниця Галина Лемега і письменниця Ірина Мацько реалізували проект «Із Різдвом у серці». 6 життєвих дитячих доль тернополян, які пережили особливі драматичні події в своєму житті, вийшли у цій книжці «Різдвяні казки». Тут світлини і казки. Благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Серед казкових прототипів Сергій Ткачук. Його казка «Чарівний світ» Веселика. Хлопець з 2 місяців пережив операції на головному і спинному мозку і далі долає недугу. Та Веселик вірить у себе. Найбільша моя перемога – це перебороти свій страх перед водою. Я вдосконалив себе в плаванні. От почав їздити на різні змагання. Так само закінчив музичну школу,
можна сказати, досить непогано. Сергійко – це ціль мого життя. Я дуже хочу, щоб в нього все вдалося. Я хочу, щоб в нього життя було цікавим, незважаючи на все. Я хочу, щоб він чогось досягнув в житті, щоб в нього була, ну, було майбутнє. І я для того все, що можу, можливе і неможливе, всі шукаю різні, ну, проекти. Сашку і Ліночці від автора. Віри у дива та позитив. Ви нас навчили вірити в дива. Сашко Клапущак мріяв про сестру. Його листи до Миколая знайшли свого адресата. Бажання здійснилося. Коли я був маленький, я познайомився з хлопчиком з дитбудинку. І так склалася доля, що він був онкохворий. І, на жаль, він помер. І я захотів собі ощасливити ще одну дитину і захотів мати сестричку. Писав 3 роки листи до Миколая, що хочу сестричку, і одного разу мені Миколай приніс сестричку. Коли я його побачила, я дуже його зраділа. На поганих проблемах, на гарних я його завжди люблю. Квіткою сонця назвала авторка Терезу Будяк. Дівчинці 5 років зробили 3 операції на серці. Вона вчиться у 1-му класі, а дозвілі її в театральній студії. А тим часом миші, сестри червоокі, кинули ту пляшку на долівку боком. Утекла сіренька до матусі в нірку, а ласун Івашко досі плаче гірко. Мені подобається займатися театральним, і ще мені подобається англійською займатися. Я дуже люблю англійську, бо там можна і погратися, і може повчити чогось. Діти, які побороли фізичні недуги, і далі їх долають. Діти, які втратили рідних людей і знайшли родину. Серед прототипів казкових різдвяних історій Ірини Мацко. Це справді діти, це справжні долі, це справжні історії, важкі історії. Їх треба було так описати, щоб це було і казково, і десь цікаво, і сюжет був, і гарне, позитивне завершення. Авторку книжки і її герою прийшли привітати юні мультиплікатори. Лесик Венгранович разом з батьком показали зроблений власноруч мультик «Соловейко без крила». Аніматори «Рудої миші» показали мультики від нечуючих дітей. Світлана Шумна, Оксана Галіяш, новини. Міжнародна наукова конференція «Реставрація та реконструкція в археології» триватиме у Тернополі впродовж 5-6 червня. Участь у ній візьмуть археологи з різних куточків України, а також Польщі. У Тернополі ця конференція відбуватиметься вперше. Нагадаю, торік у Тернополі вперше за роки незалежності відбулись масштабні комплексні археологічні дослідження, продовжує археолог Богдан Строцень. Найголовніше – зібрати досвід інших міст в реконструкції, відтворенні історичного середовища. В даному випадку нас це цікавить через те, що в планах все-таки відновити Тернопільський замок. У Тернополі репрезентували виставку «Відродження борщівської сорочки». 24 майстрині відтворювали зразки вишивки з книжки «Борщівська народна сорочка». Її автори Людмила та Олексій Покусінські досліджували схеми деталей борщівських сорочок. 24 українські майстрині відновили фрагменти борщівської вишивки, які представили на 22 полотнах розміром 30 на 40 сантиметрів. Ця сорочка вишита з оригінальної сорочки села Бабинці. І найголовніше, що це не хрестикова техніка, бо хрестик, як ви знаєте, прийшов і з'їв всі техніки. Ну, вишивалося дуже швидко, бо, по-перше, це улюблене заняття, це її хобі, це її життя, і це чоловіча сорочка. Унікальність цієї техніки є в тому, що це є двохстороння лічильна гладь. Це вже вишито не грубими чорними вовняними нитками, але дуже багато чорних ниток. Це вже вишивався оригінал, як і цей зразочок вишивався вже бавовняними мерцеризованими нитками. Ми
Оце близько нашого КПАСО. Це зразок 30-х років села Вербівець. Ці фрагменти ми відшивали з книжки Кукусінських. І тут упорядкували дівчата, і кожному дали зразок. Я вибрала цей зразок. Чим він мені подобається? Тим, що ще поєднання червоно-чорного. Цей зразок відшивався 2 тижні вечорами, тільки вечорами я їх могла вишивати. І доволі скоро вишивалося. Хотілося стібок за стібком, лінія за лінією, щоб відродити, побачити. Свій зразочок я вишивала близько місяця. І найважчим у сучасних умовах було підібрати відповідні нитки, аналог до старовинної вовни, і підібрати полотно. Цей орнамент подібний до сорочки, яка на мені, тобто це безуставкова жіноча сорочка, це орнамент рукава, тобто ось цієї частини під рукавом і далі рукав. Сорочка, яка на мені, це сорочка із родинного спадку мого чоловіка, це родина Криворучко, яку вишивала прабабуся і потім передала у спадок своїй внучці, вже правнучці виходить. Цій сорочці понад 100 років. Брала схеми, які представлені в схемі в книзі Людмила Олексія Покусінська «Борщівська народна сорочка». Це є різні техніки поєднання різних складових борщівської вишивки. Це є верхоплут, це є кафасор, це є колодки, це є шов битом, пряма листва, тамбурний шов, ланцюжковий шов. Ми намагалися максимально охопити всі техніки. Ріпочка було збереження 1.5 сантиметра, так і я. Виставка «Відродження борщівської сорочки» буде діяти в Українському домі «Перемога» до 23 червня. Далі її передадуть до Києва. Богдан Баденчук, Андрій Бодак. Новини. І на сьогодні у мене все. Я бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра.